Європи. Вітаю всіх тих, хто тільки но до нас приєднався. Далі у прямому ефірі програми «Вечір у Львові» ми будемо говорити про субвенції для міста і державне законодавство. З цього приводу до нашої студії ми запросили гостей. Це Юрій Бубас, президент концерну «Електрон». Я вас щиро вітаю. Добре. Та Дмитро Гудима, доцент юридичного факультету Львівського національного університету імені Франка, адвокат. Добрий вечір. Вітаю. Нагадую, що ми у прямому ефірі 298-71-91, якщо у вас будуть запитання до гостей. Отож, у нас сьогодні ніби і різні люди, але розуміємо про те, що дуже важливо поєднувати зусилля одних і других для того, аби працювати на благо своєї країни. Пане Юрію, хочемо говорити про ті здобутки, якими сьогодні пишаємося ми у Львові, пишаємося в Україні, про трамвай. Дякую. Дійсно, сьогодні дуже багато запитань у львів'ян, і не тільки у львів'ян, що ж буде далі з розвитком електротранспорту на Україні. І коли мені запитують, чого «Електрон» взявся за випуск трамваїв, то відповідаю, що була така мрія зробити для Львова щось таке, якусь подію, якийсь виробити предмет, який би залишався на роки, на цілі історії і віки. Про що йдеться? Йдеться про те, що у нас у Львові вперше електричний трамвай був запроваджений, ще закуплений в 1894 році. І з того часу фактично українські товаровиробники не випускали їх. Постійно закупляли то в Чехії, то в Німеччині, в Австрії. І от після 120 років так сталося, що ми відважилися і зробили ці трамваї. Вони сьогодні, ну, мені здається, найкращі в Східній Європі. Це низькопольні, хороші для людей, зроблені сьогодні предмети для пересування. Це є на сьогоднішній день комфортний, безпечний транспорт, який повинен забезпечити наших громадян, і в першу чергу львів'ян, оскільки ми перші трамваї віддали для користування львів'янами. Що ж, пане Дмитро, з вашої сторони хочеться також дізнатися про ті, напевно, державні ініціативи в плані законодавчого захисту таких речей, про котрі сьогодні говорить пан Юрій. Дякую за питання. Насправді, я думаю, що передусім треба говорити про проблеми регіонального характеру і місцевого, які є в нашому місті. Дуже добре, що у Львові є свій трамвай. Але було б добре, якби місто також і закупляло належну кількість трамваїв для того, щоб наші мешканці ними користувалися. Крім того, є очевидна проблема не тільки зносу трамваїв, які є старими, але й проблема транспортних шляхів для руху трамваїв. Для прикладу, ми знаємо про надкоштовне будівництво трамвайної лінії на Сихів, коли, можливо, можна було обійтися проведенням за значно менші кошти тролейбус, продовженням тролейбусної лінії на Сихів. В той же час міст на вулиці Княгині Ольги через вулицю Наукову стоїть недобудом вже десятки років. Ніхто його не продовжує. Я думаю, що фактично проблема транспортного забезпечення Львова в контексті, зокрема, електротранспорту, про яку говорив пан Юрій, вона повинна вирішуватися не тільки в плані виробництва транспортних засобів, але й в плані також ремонту і проведення нових транспортних шляхів. Зокрема, ще раз наголошую на тому, що міст на вулиці Княгині Ольги через вулицю Наукову, він не може бути вічно довгобудом і недобудом стояти. Стосовно законодавчих ініціатив. Всім відомо ініціатива президента України стосовно децентралізації влади, внесення змін в Конституцію. Насправді ці ініціативи, вони в майбутньому, якщо будуть реалізовані, вони призведуть до колосального збільшення доходів місцевих бюджетів. І в нас не буде стояти питання такого складного вибору, от що краще брати, поношені транспортні засоби з-за кордону, імпортовувати і тут їх використовувати до того часу, поки вони вже стануть взагалі непридатними для користування, чи купити у власного товаровиробника відповідний транспортний засіб. Я думаю, що фактично іншого шляху для розвитку України, ніж децентралізація державної влади, зміцнення місцевого самоврядування з тим, щоб органи власне місцевого самоврядування могли заробляти і зароблене залишати на розвиток громади, в Україні немає. Це єдиний можливий і необхідний шлях для того, щоб Україна могла справді встановитися як міцна економічно незалежна держава. Що підказує, що нам телефонують, пропоную послухати глядача. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Власне, ви, Марта.
мене запитання до пана Бутаса. Скажіть мені, будь ласка, чи ви маєте якісь інженерні такі об'єднання із автобусним? Там також щось вони роблять, але його не видно. А ваш трамвай видно, хоча він дуже подібний на віденський, бо я була в 8-му році в Відні, і ідентичні, що в нас, що в Відні. І я коли приїхала і вашим трамваєм їздила, мені було дуже приємно. Я так два кола навіть проїхала з насолодою, насолоджуюся тим транспортом. Так що, тепер ще запитання. А чому вони протистояли, щоб ті старі трамваї не закуплювали? Де там вони в Німеччині закуплювали? Дякуємо. Дякуємо за таке запитання. Дякую. Ну, перше зразу відповідаю, що наш трамвай зроблений у Львові. Сьогодні він випускається концерном «Електрон». У нас 5 машинобудівних підприємств, заводів працюють на випуск електротранспорту. Це не лише трамваї, це сьогодні тролейбуси. Зараз ми в жовтні ще 4 тролейбуси маємо подати місту Львову, також електробус. І розпочали, ми виграли тендер на автобуси також. Тобто ми на сьогоднішній день замінимо виробництво автобусів, яким займався Львівський автобусний завод. На жаль, його на сьогоднішній день, як випускника такого транспорту, ну, фактично немає. Щодо локалізації нашого транспорту і захисту законодавчого. Сьогодні дійсно є законодавча проблема на такому рівні. Ми звернулися до комітетів Верховної Ради і до Кабінету міністрів, щоб прискорити приведення нормативної бази України до законодавства Євросоюзу. Ви розумієте, ми на сьогоднішній день випускаємо транспорт європейського зразка. Він відповідає всім стандартним умовам, які необхідні. Але отримати сьогодні сертифікат ми не можемо. Нам для цього треба випустити його в Європі, 2 роки його катати, а потім тільки отримати. Чому? Тому що наші інституції сьогодні, які видають документи, не є кваліфіковані Євросоюзом. І тому це велике завдання наших законодавців – привести цю відповідність до… А їх там дуже багато стандартів. Дуже добре в цьому плані зараз зрушили ми з місця за нашою ініціативою. Це Міністерство інфраструктури, комітети Верховної Ради по транспорту і промислової політики нам допомогли. Ми вже рухаємося на зміні 7 стандартів. Це дасть можливість сьогодні якраз забезпечити, що міста повинні будуть закупляти новий економічний і безпечний транспорт. Адже 70-80% електротранспорту на Україні, у Львові, сьогодні є і морально, і фізично зношені. Що ж, Дмитро, тоді до вас запитання. Яким чином можна справді наздогнати оці законодавчі і, в принципі, оці норми, про котрі говорив щойно пан Юрій, аби все ж таки ми догнали Європу в цьому плані? Дякую. Ну, на жаль, ми не можемо говорити про те, що ми будемо когось доганяти. Насправді, підписавши угоду про асоціацію, Україна зобов'язана свої стандарти привести у відповідність до європейських стандартів. Справді, зараз проблема, про яку пан Юрій є, вона гостра. Не тільки в сфері транспортній, є багато стандартів, які суттєво відрізняються на продукцію українські від європейських. І та, я думаю, проблема в найближчі роки буде поступово вирішуватися. Але, знову ж, ми не можемо претендувати на те, що вона буде вирішена негайно. Те, що ми можемо зробити швидше, зокрема, після цих виборів, які пройдуть, це вирішити проблему, зокрема, із запровадженням єдиного транспортного квитка у місті Львові. Проблема, про яку говориться вже багато років. А запровадження такого квитка дозволило би нормально облікувати всі кошти, які збираються перевізниками за перевезення пасажирів. Тоді реально зрозуміло буде, які це кошти, скільки податків з них має бути сплачено, скільки з того може отримати місто, і буде нормальний контроль за відповідним перевезенням. Крім того, особливий акцент би хотів зробити і на стандартах самих перевезень. Ми з колегами робили соціологічне опитування у Львові, і дуже велика кількість мешканців, надзвичайно велика, скаржиться, власне, на якість послуг з перевезення. Йдеться не про трамваї і тролейбуси, йдеться про маршрутні транспортні засоби, йдеться про автобуси. Фактично, я, знаючи певний досвід європейських держав, можу сказати, що жодних застережень з приводу того, щоб в нашому місті, зокрема, існував і комунальний
автобусний транспорт, причому тільки комунальний автобусний транспорт немає. Значить, це проблема винятково доходів і витрат місцевого бюджету і їхнього балансування. В багатьох містах європейський весь транспорт, громадський транспорт є комунальним. Він під контролем є повністю громади, рада визначає, який транспорт необхідний, які шляхи. І не буде цієї проблеми, коли один перевізник отримує ліцензію, не маючи достатньої кількості автобусів, і фактично продає право перевезення на своїй же лінії, де він виграв відповідний тендер і отримав ліцензію, іншим приватникам, які мають по декілька автобусів, всі з яких є абсолютно в різному стані, і тому якогось єдиного стандарту надання цих послуг немає. Мешканців це дуже обурює, і ми цю проблему повинні вирішити. Що ж, у нас зовсім мало часу залишається до завершення ефіру, але все ж таки хочу запитати, поставити вам запитання щодо трамваїв «Електрон», які скоро будуть у Києві їздити. Я хочу повідомити сьогодні львів'янам, 13 жовтня ми перемогли в тендері, де брало участь дві іноземні фірми, польська фірма «Песа» і румунська фірма «Астра». І наші пропозиції виявилися найкращими, і ми зараз будемо виконувати договір на поставку Львову ще плюс 7 трамваїв, трьохсекційний. Також ми буквально тиждень назад завершили дебати і підписали договір з Київпастрансом на 7 п'ятисекційних широких трамваїв для Києва. Отже, сьогодні львів'яни і київляни зможуть чекати і насолоджуватися таким транспортом у себе в місті. На наступний рік я маю надію, що державна програма, яка зараз розробляється про насичення електротранспортом і заміни оцих, якраз що ми говоримо, транспортних засобів, які сьогодні не дають спокійно дихати у містах, на екологічно чистий транспорт, і повинні бути, сьогодні мер Львова заявляє про мінімум на слідуючий рік 20 трамваїв, Києва поза 100, дай Бог, щоб ці замовлення громади, а вони будуть мати таку можливість, в зв'язку з бюджетною децентралізацією, могли закупляти, а ми їх будемо виготовляти. Дмитро, зовсім коротенько, наскільки важливо справді от в такий спосіб підтримувати власного товаровиробника? Я щиро сподіваюся на те, що львівський трамвай ми скоро побачимо у кожному місті України, де існують трамвайні лінії. І було би дуже добре, якщо б цей трамвай також експортувався в держави Європи, отримавши відповідну сертифікацію. Що ж, я дякую вам за участь у програмі, бажаю тільки успіхів. Дякую.